Мешканец Вриндаваны Шрила Прабхадананда Сарасвати Чаран. Он в свой Радараса Судханитхи сто двадцать другой версет он модлисе охраны для себя. Та, которая есть оздобом среди всех коханых шьямы. От той шьяма анураги по ей тяло покрываемся таким мрувки. А колор ей тяла есть злоты, подобный куркуми. Для того ей еще называем куркумаканти. Она та, которая бардзо артистична в милостных грах. Камакели. Ей дваж завше оздобьоны сладким усмехем. Она входит до Никунджи, которая зробена с джевов и лиан, которые исполняют ее прагнение. Она се знайдует в тени кунджи. Она есть Никунджешвари. Это Шри Радха хрони мне. То есть такая молитва. И в шешвом версете Шрипад описывал ноц Пурнимы. А Шрипад описывает терес пингность Вриндаваны ноц Пурнимы. Он достал даршан Вриндаваны. Сердце Шьямы и Винодини сам бардзо радостны. Они танчили скопи. Забачив пингность Вриндаваны, Кришна зачал прагнуть танчить скопи. Вриндавана от Вриндаваны, от пингности Вриндаваны можно ошалеть. За помощью своим плети Кришна запросил всех на свято расы. Чтобы сделать свято, потребно дуже людей. И Кришна запросил всех. Говинда запрошал всех гостей за помощью своего флету. Не слыхать? Ради-ради. Зараз вийде. Ради-ради. Зараз слухать? Ради-ради. Пікність форми Ради-рані є дуже чудовна. Ради-рані завжди слухає ім'я Кришни і слухає Кришна Катхе. Вона не може навіть один момент жити без Кришни Катхі. То настрой Гамбіранатха, то Махапрабху Гамбіранатха. Щоб зрозуміти Радарані, найперше мусимо зрозуміти Махапрабху. На початку мусимо зреалізувати Махапрабху, без його ласки ніц не можемо зрозуміти. Ми не називаємо Баджан Шанті, ми Баджан називається Ашанті. Пакта завше занепокоєнне, хоча ж в середку он завше чує ананди, а на землю он завше терпі. Для того, щоб робити баджан, бакта мусить їсть, піти, робити якісь залатвязь, якісь справи. Вишвана Чакраварті Пад описує цей момент. Якщо ми навіть будемо могли робити шраванам і кіртанам із життя в життя, навіть втеді, можливо, же не достанемо клейну від преми. Навіть коли велі жити, ми робимо садани, то можемо не зналість преми. Для чого? Садак мові. Для мене мир видається, освят видається темністю. Я не мам ні своєго. Я нікому не належу і нікого не приймую. Може, хтось буде хотів прийняти
мне, але я себе никому не дам. Я мыслю только о своем Иштадеве. В том свете никто мне не принадлежит. Тогда Садака Бензи чул, что целый тен свят есть пусты. Так и мастан. Слухая с гор Лиле, мы Бензи мы могли достать таком хаве тен настрой. Таком Лиле роби Махапрабу. Он стає за брамом і отримує Даршан Джаганната. Коли він отримав дікше і врутів, що сі стало з Махапрабу? Гора Ліла, а напевно Вес. Як тільки ми починаємо мовити ім'я Гори, лзи ліємося з наших очей. Та Ліла есть выполнена развонком. Садок найперв муси забачить Махапрабу, и только по тым Радарани, если навод Махапрабу невидимый пред нашими очами, если бакта навод се не занужился в гора Лилы, то як он пшеди до Радарани? Як это, як эта стежка? Та стежка бенди замкнента. Бхакта найперв муси пэўні занужыцца в гора Лілу. Гора прямы раз. Если мы яшчэ маем якісь матэрыяльныя прагнення, то не можам занужыцца в тэн оцэан. Нема цяла, нема свята. І нема нават малага прагнення шчэнсі для сябе. Ёсць только один цэл. Як мне служыць? Як я могу даць радость моему пану. Бакто ма только то прагнение. А бактове не маем страху. Махапрабу стал коло Гаруда Стамбы и пачыў на Джаганната. И всё было в его узах. Для чего он тыли плакал? Выдавалося же его узы на стопах, то было як у Ганга плынела, як бы то Ганга плынела. А Махапрабу стал долго в тот способ, и его сердце было выполнено Анандарасом. Те, которые зрезвизовали гора Лилы и Гамбиранатха, только те достанут Абхимана Радакинкари. Только они бендом могли медитовать на то же, они сам Радакинкари. В этом свете есть дуже шесткого богатства, счастье, несчастье, але разные вещи, але бакта то не погрунжася в то. Во Вриндавана Бхагавамрите Сарасвати Пад мови, же бактови во Вриндаване, они завше прагнум достать даршан, они завше занепокоенные. Коли Шрипад чує, що нема надії, тільки втеди Ліла появляється перед його взроком. Коли ми робимо шраваном і киртаном, маючи певну віру, тільки втеди можемо щось побачити. То і є таке правдиве осінгнення в тим світі. Всього інше то ніц не коштує. Вриндаван, Шрипад раз види пенькнуть Вриндаваны. Сердце его дрожи от пенькности Вриндаваны. На или пенькна может быть природа, натура, там, где гра, югала кишор. Только вообразьте себе, на или пенькны может быть Вриндаван, бжек Ямуны, Говинда запрошав всех, приходьте на свинто. Часами он гра на флете. Який есть флет Шьямы? Махаджаны мовим. Харі завше гра на флеті. І она от того дзвеньку кожди зачина шалець. Серце зачина бардзо моцно так біці. Для чого то зі мною все стало?
Для чого я в німці закохалася, о колежанко, то неможливо зрозуміти. То, що я го кохам, я можу то укрити. Але для чого його флет так непокоїв мені, що я не можу укрити то, що чує, не можу їсти, не можу спати. Я не можу ні слышати, опроч го флету. Осакі, я щось мовлю до тебе, а ти мені не слышиш? Що сі стало? Я повторюю одно і то само, а ти не слышиш мені? Осакі, то все із Захарі. Я не мислі, що правдиво, я не мислі від Хармі. Так то описує Чендідас. Флет Кришна запроша гопі своїм дзвеньким. Зобачте, Расешвари, крульова Вриндавани, прийшла до місця раси. Зараз час пунуц. Вона ма бяла сарі, вшистко ма на бяло. Вшистки оздоби зроб'яни із бялих перлов. Їй корона, которая на ее голове, а на свете и так освіться всичко в коло. І світлення її корони обдажа Говінде премом. Вона королева серед всіх. Хто може так танчити, співати чи грати на інструментах музичних, як вона? Навіть Гандхарви і Апсари не можуть порівнятися з нею. Ні на Вайкунхі, ні на Кінаралокі, ні на Гандхарвалоці нема такої музики, як тут. Ріші і Муні вогуле не співаємо і не граємо на музичних інструментах, тільки медитуємо. В королівстві Брахми сом пісні і танці, але там теж є свої правила, там Шантараса. На інших небесних планетах теж співаємо, танчимо. В Айодхі, на Вайкунце, всюди є пісні і танці. В Айодхі Рамачандра – то круль, і він клейнут Айодхі. Там теж є танці, в Двараці є танці. Кришна ма 16108 жон, і вони всі дуже артистичні в танцю. Але там теж настрой Ашварії. Для того такі танці і пісні є сон тільки в Вриндавані. Мадхурі дворці теж сон танці, але то не можна порівняти з танцями і співами в Вриндавані. Вриндавана – то королівство Шрінгара раси, пісні і танці. Такого нігде нема. І королева танця і пісні прийшла зараз. І всі ще встали, щоб їй так, щоб так поздоровити, повітати її. Кришна пішов в її сторону. Вона була дуже пікна, ціла оздобена. Вона в повні украдла його серце. Їй всі оздоби зроблені з Махабхави. І пізні можна було услышати дзвінк її дзвоничків на стопах і на пасі. Коли ж я буду могла слышати дзвінк твоїх дзвоничків? Мої уші завжди слышать такі темати матеріалістичні. Тен зробив добре, тен злеє. Видається, що наші уші – то якийсь смітник. І ніц в них не входить доброго. О, Радарані, прошу, позволь мені слышати дзвінк твоїх дзвоничків зі стоп і очисти в той спосіб мої уші. О, Радха, єстем сліпий. Попрошу, дай мені увидіти алти зі твоїх ступ. Хочу видіти тільки світлення твоїх лотосових ступ. Покаж мені то, прошу.
Kiedy ja będę mogła uwidzieć odznaki na twoich lotosowych stopach? Конхе, колесницы, рыбы, чакра, лотос, флаг, кольчик, квят, ксенжиц. Когда я буду могла собачить то, и так все видеть твои стопы. Только тогда я буду люди такого свята, они могут мне затянуть в темность твоего свята. Я хочу видеть твое свято, хочу видеть твои стопы. А буду иметь генсием скурки, как бы забачу то, я хочу быть в певне твоей. Слово махаджанов маем таком моц, если мы завше будем читать те письма и слухать их слова, и будем мы могли занужить свой ум, мысль в те святые письма, тогда те святые письма сами охраняют нас и дадут нам смак. О, Радха, ты естесь моя джапа, моя медитация, естесь моя мантра, джапа, медитация моя. В том свете я никого не знам, опрош тебе. Я навод не знам инны Бхагаватсварупы. Я навод не знам Говинды, знам только тебе. Я не вельби никого, никого не слышу. Мое сердце не прагни никого. Мое сердце не плачет по кимсь инным. Для инных Бхагаватсваруп ты моя джапа, ты моя мантра. Бхакта есть сконцентрированный на едном сварупе. Настрой такого бедного человека, который завше мыслит только о богатстве. Где я смогу знать пенензы? Как человек, которого все шануем, хочет еще венцы достать то шанование. Он на теле ценил хвалы и такие шанование, что само житие не важно для них. О, Радха, нех мой ум, нех я бенде сконцентрована на тебе тем самым способ. Нех я бенде привязана до твоих лотосовых ступ. О, Радха, ты естесь моим джапом, моим мантром. В тем свете никого не знаем, опроч тебе. Як путана достала службы Кришне, хотя ж она только завнешне оздобила себе. Никт не знал, кем есть Путана. Она все озобила, пришла, взяла Кришны и хотела дать ему своем персь. Млеко. Млеко с перси, которая была... та персь была покрыта трутизном. И как та кобета, которая продавала овоцы, Кришна был так... дал ей своем ласке. Мы вельбимы Радарани. Мы вельбимы Радарани. Чимамы свое тело тут и в сидибе Радарани. Мы обсуем с ей бактами. Мы мувимы о ней. То есть наша садана. Хотя ж мы мамы дуже ружные саданы, цель мамы един. Я не хочу знать ниц опрош тебе. Ниц иннего не хочу достать. Материальный свят тут то, как базар, на котором сшидаем рыбы, только смерть всюду, ничего не можно тут знать. Единое доброго, что тут есть в этом свете, то Бхакта-санга, Шраванам, Киртанам. Только когда есть мы в Бхакта-санге, слухаем катхе, чи оповедаем катхе, мы на какой-то час достаем спокой, а без того мы живем только в непокої. Тільки коли наш умисл занужається в баджан, в службі, ми чуємо спокій. А в іншим часі нема покою. Ми можемо мати пінензи, на нас обираємо тисяці гірлянд, політики, на них теж обираємо гірлянди. Вони мають пінензи,
такие злодеи, маем пеньензы. Шацунок достаем теж злые люди. Кто достает богатство, робим добрые учинки, а кто злые. Только у Кришны Бхакты этого всего нема. Бхакта Кришны, он есть сконцентрованный на свое сердце. Как я могу осягнуть Кришны? Он не мысли о шацунку, пеньонзах, богатстве. Бхакты не показуем никому своего бхакти. Ник не зрозумеет его бхакти. Як, если кто-то терпит, иный человек не зрозумеет вашего терпения. Если вы кому-то поверите о своем терпении, над вами бендом смеяться. Никто в этом свете не разумеет счастье или несчастье иного человека, а не мыслим только о себе. Для того, для чего нам мыслить о иных? О Радха, прагну только тебе, только ты зрозумеешь мне, зрозумеешь мой внешний свят. Я могу видеть тебе, чи не, але ты завше існеешь, як Ксінжіс, в часі Амавасі. Амавасі то киди, не видать Ксінжіса, але он єст. Прошу, пшими мне до себе, забіж мне до себе, прошу. Я слышу, я сводки дзвінь твоїх дзвонишків з твоїх ступ. Кінкари пачі на лотосові стопи Радарані. Радарані прийшла, а на бенді танчить. А на бенді приймувати різні позиції в танці, і її дзвонечки бендом видавати дзвінь. Шріпада мові в шельки трансцендентальне світлення, то є світлення Радарані. Я медитую на її стопи. Шріпад вільбіт трансцендентальне світлення. То не є Брахма Джоті, яке не ма цих форми чи гір. То світлення ма цехи, ма форми. То є буство ласки, яке обдажа всім, що є добре. Лотосові стопи обдажають жеком ласки. Як пчола п'є нектар лотоса і запам'ятає о всім, так і ми, робимо з Шраванам Кіртаном, ми чуємо аромат. Що то за аромат? Аромат з лотосових ступ Радарані. Але цей аромат ми приймуємо через слухання. Цей аромат приказується через слово. Шабда Брахма, чили дзвінь, можна прийняти тільки за допомогою слухання. Шріпада зараз є п'яний від нектару примараси. І так серце Шріпади сі занужилося до нектару лотосових стоп Радарані. Всі гопі почали танчити і співати вночі. Вночі? Цілу ніч. Гопі Кришна, Кришна гопі. То був крінг раси. Раса була всюди. Вриндаванешвари показала чудовий танець разом з Кришною. Кінкарі бачив на Ішварі. І що вони чують? Тут всі гопі Шьяманайки, коханки Шрі Кришни. Вони танчать по кренгу, а всередку Радарані з Кришном, як клейно від корони. Враджанайка – то те, яке в літі дає зимно, а в зимі дає тепло. Гопі в зимі обдажає теплим, а в літі обдажає зимним. На небесских планетах всюди є дуже пінкні дівчини, але тут і серце гопі виповнене шьямарасой, примарасой. І прима все появляється, показується в тим танцю. А серед них найбарзі все світі цурка
Córka króla tego Warszany, bo no. Radarani matras gęsią skórkę. Dlaczego? Bo ona ma anuragę do jamy. Radarani teraz wypełnia pragnienie Shri Krishny. Spełnia pragnienie Shri Krishny. Zawsze, Shrimati Radharani zawsze czuje ekstazę, bo jej miłość do Kryszny wydaje się zawsze jak nowa. Świecenie Radharani ma taki trochę czerwony kolor i to świecenie widzą Kinkari. Ale Radharani, ona jest złota, ona jest Gauri, ale из-за swojej anuragi, swojej miłosnej привязания, она стала как шафран, такой колор. Кешер, то есть шафран. Те квяты отвираемся, когда есть весна. Весна квяты шафрана, а не квятном. Если до злота додать червоный колор, то колор будет как шафран. То колор Радарани, а Радарани это колор из-за ее анураги. Радарани ма колор гоури, звоты, в пełni звоты. Але из-за анураги она тен колор си стає як шафран. Кеди святі Кришна на небеско і то свіцені змішася з свіценням Радарані, і то як тен колор сі як шмарагд. Свіцення Радарані як злото, Кришна свіцення як шафір, і то, коли вони кого себе, то свіцення стає зеленого кольору. Та пінкність входить в серце Кінкарі. І так Рада і Кришна споткалися в укритині кунжі. Яка то є кунжа? Вона зроблена із калпалату і калпатару, із джев прагнень і ліан прагнень. Тут і всі джеви і ліани сповняють прагнення. Те джеви калпатару така дуже чудовна святиня Нікунджі. Мохан зараз дуже зачарований є Радаранім. На її тварі є зараз усміх. Вона зачарувала Мохана. Кінкарі знаю, що зараз почався час їх служби. Ради Кришни входимо до кунджі. Вони приготовують води, соки. Кінкарі оферує їм тамбули, масує їх лотосові стопи, наносить на них пасти сандалу, кункума. Кінкарі є сама щаслива, а на візі, як Радарані, сидить на троні склеєнут, а молодий богатир служить їй. То є наш ціль. Видається, що Радарані є богиням Шрі Кришни. Тут є дуже гопі, сакі, але Радарані – то королева. Там Грети раз віді Кінкарі, але тут є Їй спорті сі скончило, але то спорті назавжди застає в її умислі. І для того, щоб знову побачити то, Шріпада модлісі. О, ніх вона хроні мені від розлонки, а пох ніх вона хроні мені від пришкод на стежці Баджану. Забачте, які слова уживає Шріпад. Раї зараз має генсіум скурки від екстази. Вона світі кольором шафрану. Вріндава ванто королевство Шрінгара раси. Трон Радарані то білий лотос. Вона гра на віні. Сарасваті. А, то Сарасваті. Сарасваті гра на віні, але вона має шанти раси. Сарасваті обдажа відзом, а Лакшмі Деві, вона обдажа богатством. Вона матка всіх святів.
Всесвята. Оно в душе богатство. Того, кто прагнет его. Бхагавати Дурга Деви, она знища всех демонов и... всех демонов и врагов. Мы молимся до ней. Прошу, прошу знищь всех моих врагов. Все те богини, они... Бхагаван коха их, але они в ином настрою. А який настрой Марадарані? Всі богині, вони мають різний настрой. Але яка є Радарані? Їй усміх завжди оздобя королівства Шрінгара раси. Як Махапрабу паче на Говінде, то є настрой Радарані. Їй взрок входить в серце бактов. Радарані паче зараз на Говінде, і серце Мохана, в його серце входять тисянці чав Купідона, як Арджуна, тисянці чав на Бішмадеву випустив. Так і Говінда зараз не може того, не може толерувати тих чав. І він падає, він тратить притомність. Для чого? Для того, що Радарані тільки один раз жутіло на його свій зрок, тільки один раз доткнуло його. Вона сама, вона є самим разом. Їй дотик, як тисяч купідонів, вона не кунджа деві. То є королівство Шрінгара раси. То не є королівство Сарасвати, Гайтрі, Савітрі, Дургі. У Дургі деві інна раса, вона всіх врагів забіє. А Радарані як озвоте буство. Відзін, як світі Радарані і Махапрабу, от того можна достати преми. Тільки один раз забачив світені сі Радарані, коли ми зможемо то забачити, то залежить все від ласки. Тут не бачимо на кваліфікації, тільки ласка. Радарані, вона кунджешвари. Я хочу достати нектар служби ней. О, прошу, хронь мені, Радарані. Дай мені твоєм намамрити, твоєм гунамриту, расамриту. Коли я здобуду том кваліфікації, прошу, хронь мені. Але яком охорони просити раз Шріпад? Охорони от анардх, от пшешкод на стежки бакті. Пшешкоди не уходзом, апаратхи не отходзом. Матеріальні прагнення не заставляю мені, вони завжди ідом за мном, як о тінь. Для того, Радарані, прошу, завжди хронь мені. Яка тут є чудовна модлітва? Радарані, прошу, дай мені інструкції, хочу слухати твої інструкції. Моя Ішварі, такі великі душі, як Брахма, Нарада, не можуть вообразити, не можуть вообразити тебе. О, прошу, дай мені інструкції, щоб я могла бим служити твоїм лотосовим стопам. Я належу до тебе, прошу, дай мені своєм уджвала севе, повідь, щоб служила твоїм лотосовим стопам. І так серце входить в королівство раси, Шріпада молиться, щоб служити Радарані. Дякую ласці Махапрабу, утро спіткаємося знову.